Хліб дорожче. Ціни почали лізти до гори від вересня. До кінця року вартість соціальних сортів зросте на 15%. Решта подорожчають іще більше, прогнозують у Всеукраїнській асоціації пекарів. Що підштовхнуло ціни та чи правда, що домашній хліб виходить дешевшим за магазини, дізнавалася Анастасія Галкіна. Цей батон я придбала у столичному магазині за 14 гривень. Давайте розберемося, за що я заплатила. Приблизно 30% вартості – це сировина. 40% – витрати на збут. Ще 10% йдуть на зарплату працівникам. І останні 20% – це адміністративні послуги, пакувальні матеріали та енергоносії. Ціни поповзли до гори ще у вересні. Хліб уже здорожчав на 5%, а до кінця року його вартість зросте на всі 15%. А заплатив за газ, заплатив за світ. От я заплатив, тепер як дожити до пенсії следующий. Для хліба дорого. Найбільше здорожчав хліб у Чернівцях та Івано-Франківську. Відпускна ціна хлібокомбінатів за батон там більше 13 гривень. На другому місці – Київ і Львів, трохи більше 12. На 50 копійок дешевший батон у Вінниці та Запоріжжі. І найнижча ціна у Херсоні – майже 11 гривень. Подорожчання основне ресурсів матеріальних відбулося якраз в минулому місяці. Тобто, в першу чергу, це стосується борошна, тому що значно зросла ціна на пшеницю. За рік вона зросла в ціні на 48%. Це основна причина, яка вплинула на підняття ціни на хліб. Окрім борошна, здорожчують також цукор та олія. Ціна на них зросте на 30%. Впливають на вартість хліба і стрибки курсу та закупівля засобів захисту від коронавірусної інфекції комбінатами. Підвищення – це абсолютно така необхідна міра для того, щоб утримати галузь, промисловість на позитивній рентабельності. Тобто ми не можемо працювати в збиток і тому змушені підняти ціну. Але розуміючи соціальну відповідальність нашого бізнесу, ми не піднімаємо ціну на хліб пропорційно тим витратам, які у нас зросли за цей час. Здається, що на великому підприємстві, де інгредієнти закуповують за гуртовими цінами, а виробництво автоматизоване, буханець має бути дешевшим за домашній. А от і ні, каже домогосподарка Марія. Жінка вже 10 років годує чоловіка та дітей лише хлібом, який випікає сама. Каже, фабричний надто швидко псується. Накупили хліба і на другий день весь хліб заплеснівів. Марія радо ділиться перевіреним руками домашнім рецептом – пекти межитньо-пшеничний. Складові, певнить, найвищої якості. Тут пропорції дуже прості. Тобто 100 грам закваски, 100 грам ржаної муки, 100 грам пшеничної муки, 100 грам води, солод 15 грам, 30 грам сахара і 4-5 грам солі. Тісто треба накрити тканиною та залишити на годину відстоятися. Ще година піде на його випікання. Тобто на кухні треба провести близько 3 годин. Погодьтесь, це немало, але й немало ви заощаджуєте. Такий самий житній хліб із магазинної полиці – вдвічі дорожчий. От такий от хлібушок вийшов, він дешевший, ніж в магазині, полезніший, ніж в магазині. І все-таки ти знаєш, що туди положив. На такий хлібушок 450 грам я потратила 10 гривень. Анастасія Галкіна, Максим Костенко та Володимир Коваленко. Програма «Вікна» СТБ.